Ідемо далі. Путін збирається у жовтні до Китаю, аби на запрошення Сі Цзіньпіна взяти участь у форумі «Один пояс, один шлях». Про це з посиланням на власні джерела повідомила агенція Bloomberg. Ну, якщо візит відбудеться, це буде перша закордонна поїздка російського диктатора після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Співрозмовники Bloomberg зазначили, кремлівський очільник готовий відвідувати лише ті країни, де Служба безпеки може повністю гарантувати його недоторканність. Ну, а Китай є одним із таких місць. Зараз з нами на зв'язку Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Пані Віто, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, Путін зібрався в Китай на запрошення Сі Цзіньпіна, і це вперше, так, коли російський, так би мовити, лідер поїде за кордон. До Індії на двадцятку не поїхав, до Ердогана в Туреччину теж не поїхав. Ердоган тепер приїде до Росії, а от в Китай поїде. А звідки така, ну я би сказав, сміливість чи рішучість? От КНР, зрозуміло, що не підписувала і не ратифіковувала Римський статут. Туреччина, до речі, теж. А то чому в Туреччину він не їде, а от в Китай їде? Чи могли тут мати місце якихось особисті гарантії? Ну чи просто... Ну, я би сказав так, що, може, сюзерен наказав, а васал не може відмовити. Яка взагалі причина? Це я так фантазую. Ну, по-перше, ще немає офіційного підтвердження. Тобто Путін, ймовірно, поїде до Китаю, і це буде в жовтні. І подія, на яку запросила Путіна, вона має дуже велике значення для Сі Цзіньпіна. Це буде третій форум міжнародного співробітництва «Один пояс, один шлях», або просто «Пояс і шлях», як це звучить в англомовній версії. І цього року ювілей цієї ініціативи, вона була оголошена рівно 10 років тому Сі Цзіньпіном в Астані. І це дійсно така велика подія, і до цієї ініціативи долучилися 150 країн, тобто це буде масштабна подія. І напевно, що Путін докладатиме зусиль, щоб бути присутнім на цьому форумі. І залежить багато від чого, поїде він чи не поїде, від списку гостей, бо багато країн, як кажуть, в Москві недружніх, тому багато від чого залежить. І я думаю, що до жовтня ми ще не раз будемо обговорювати цю подію у ваших ефірах. Угу. Обов'язково, так, це дуже цікава подія. От зараз ви внесли трохи ясності, так, ювілейне зібрання, так, призначено. Дуже часто, а ми з вами точно знаємо дещо про Китай, і дуже часто це такі доволі формальні зустрічі, які, ну, от, мають відбутися як такі. Але чи можливі, напевно, що так, чи можливі кулуарні розмови, розмови за закритими дверима? Взагалі, ми знаємо, що на саміті БРІКС були кулуарні розмови, була зустріч Сі Цзіньпіна з лідером Індії, Іраном, але тут треба зважити на масштаб. Тобто очікується великий масштаб цієї події. Як я казала, було до цієї ініціативи долучилося за 10 років більше 150 країн. І Китай вже почав підготовку до цього форуму. І вже відоме місце, вже відомий час. І я не думаю, що в момент Сі Цзіньпіна, да, це його ініціатива, його форум, будуть ще інші якісь зустрічі лідерів. Поки що, ну, не складається таке враження. Але взагалі ми не знаємо, що будуть, яка ситуація в світі буде в жовтні. Все так швидко змінюється, і не зрозуміло, чи буде потреба спілкуватися їм віч-навіч. Один пояс, один шлях. Це китайська ініціатива, це те, що є в першому наближенні торговельним шляхом, економічним таким пасом чи поясом, так? Але це й так само, і ми розуміємо, що це і політичне явище, тому що вплив Китаю таким чином посилюється чи розповсюджується, можна так сказати. Наскільки Росія зараз являє для Китаю цікавість як один з елементів цього пасу чи поясу? Росія є однією з тих країн, яка очевидно бачить китайське лідерство. Хоча на протязі історичних етапів не все було так гладко. Ми знаємо, і були і територіальні конфлікти на кордонах, і періоди загострення. Але те, що ми наразі бачимо, Китай зміцнює свої ініціативи, де він бажає розширення, де він бажає просування своїх ініціатив. Це і формати ШОС, і формати БРІКС, і
взагалі Росія є одним із учасників того іншого формату. Але очевидно, що в тих форматах, де лідером була Росія, наразі це лідерство переходить до Китаю. Тобто Китай зацікавлений в просуванні своїх ініціатив, а пояс і шлях – це центральна ініціатива Сі Цзіньпіна в глобальній політиці. Хоча він оголошує про економічні механізми для країн, що розвиваються, але вже зрозуміло, що це такий політичний механізм, і Росія лише є частиною цього процесу. Чи не погодитеся ви з тезою про те, що і Китай вже не зовсім той, який був? От, наприклад, Wall Street Journal, зокрема, так, 20 серпня оприлюднував матеріал, де експерти, там низка пул експертів, вони твердять, що, от я буквально цитую, економічна модель, яка 40 років забезпечувала зростання Китаю, себе вичерпала. А чи може керівництво КНР розраховувати, ну, скажімо так, дуже просто, на Росію для покращення економічної ситуації власної? Ну, Китай дійсно переживає глибоку кризу. Це і криза нерухомості, і криза довіри зі сторони населення, бо скорочується споживання, і криза перевиробництва, що вже спровокувала дефляцію таку. І те, що з Китаю виходять інвестиції за кордоні через драконівські нові регуляції, це ми про це вже обговорювали не один раз. Китай через буде допомагати Росія. Мені здається, Росія зараз не в тому становищі, щоб комусь допомагати. А чи дійсно скористається цією ситуацією Китай, я думаю, дуже легко. Те, що ми бачимо дійсно в чому зацікавлений Китай в Росії, це мізки, є технології певні і є космос. Це і ще видобуток. Це ті такі чотири пункти, які ми бачимо дійсно цікаві Китаю в Росії. Бо російський ринок, він же наємний. Він не принесе ті переваги, які мають Китай в Європі, в Америці. Це тільки зиски для малого і середнього бізнесу. І це все. Але наразі дійсно у Китаю, наприклад, в тому ж самому автопромі, да, електрокари, спостерігається перевиробництво. І тому ми бачимо, як російський ринок повністю заповнили виробники китайських автомобільної галузі. Тобто це треба спостерігати, як будуть розвиватися події. Але я не думаю, що це якір для Китаю. Ну, от просто суто теоретично цікаво, от принаймні застаріла, ну, за словами Wall Street Journal, економічна модель, так, вимагала від Китаю точно зберігати, ну, бодай видимість цивілізованих відносин з Заходом, адже, як ви правильно сказали, там були та і є, і досі є його найбільші ринки. Це ЄС, США, там, Австралія та сама. Що тепер? Чи бачите ви ймовірність, лише ймовірність того, що, ну, скажімо так, пошуки нової економічної моделі можуть, ну, якось привести Чжунанхай в обійми Кремля? Зовсім ні. Китай зараз просувається на південь. Ми бачимо те, що він прагне поширити свій вплив серед країн глобального півдня. І також ми це обговорювали. І ці самі формати, шосе БРІКС, розширення, і ці самі підсумки формату БРІКС. Китай щиро вітають в Африці. Китай посилює свій вплив на країни Центральної Азії. І ті самі перемовини цього року з Афганістаном. Це говорить про те, що він прямо саме на південь. Там є конкурент, основний конкурент – це Індія. Але поки що ті кроки, які робить Китай, він робить їх дуже впевнено. Пані Віто, я вам дуже дякую за дуже цікаву розмову. Просто наприкінці мого робочого дня це як хобі просто. Це Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, була в нас на зв'язку. Дякую, ми обов'язково ще зустрінемося, адже до жовтня ще є час і теми надважливі для того, щоб їх нехтувати. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.